щойно зупинилася, тому що аварія, жахлива аварія, і я зрозуміла, наскільки безвідповідально їздити без аптечки. Тому що, як ви пам'ятаєте, ми всі проходили тактмед, ми всі знаємо, що робити, і ти нічого не можеш зробити, коли в тебе немає тієї справної аптечки, тому що ми віддаємо всі аптечки військовим, все, що було, але її треба мати. І це здоровий егоїзм, який навіть стосується не безпосередньо тебе, да, щоб тебе надала допомогу. А зараз ми просто зупинилися, якраз перед нами аварія, людина вилетіла просто нафіг з машини. І ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, навіть маючи якісь знання з цього сраного тактмеду, ладно, не сраного. Вибачте, але просто емоції. Добре, що їхала, місія, ці хлопці, що якраз займаються інструктори, і в них все було, вони зараз надають допомогу, дякувати Богу. Але добре, що вони були. Але якби їх не було, і толку від моїх знань, які в мене є, якщо в мене немає тієї аптечки. Тому, будь ласка, люди, ті, хто проходив тактмед чи не проходив, обов'язково прийдіть і возіть з собою аптечки. Тому що це навіть не завжди про вас, це може бути про інших. Всіх люблю.